Тільки третину з обіцяного міський голова Черкас виконав, відколи очолив місто. Анатолій Бондаренко дав 92 обіцянки разом, із яких виконав 31, провалив 22 і ще 39 в процесі реалізації. Про це повідомляє видання «Слово і діло». Упорався мер з обіцянкою капітально відремонтувати 200 тисяч квадратних метрів доріг у Черкасах торік, але не відкрив меморіальний комплекс учасникам АТО у квітні цьогоріч. Мер виконав обіцянку встановити освітлення на сотні пішохідних переходів та не дотримав слова звільнити працівників житлового департаменту, якщо місто не буде прибране. У процесі виконання перебуває обіцянка очільника міста щороку облаштовувати по одному пляжу. Також мер Черкас має встановити лічильники на тепло в усіх черкаських будинках і запровадити графік вечірньо-нічної роботи громадського транспорту.